Сьогодні запишу вам історію про Френкі. Ось він тут сидить, скоро буде їсти, потім ми будемо гуляти. Я сиджу на соломі, насолоджуюсь гарною погодою. Ну що, нещасна собака. Так, хотіла вам сьогодні розповісти, чому ми вирішили бігля взяти. Історія в тому, що там багато факторів збіглось. І я вже сьогодні в стрімах наживо розповідала, як він нас обрав. Але, чесно, він мені дуже зовні подобається, бігль. Мені дуже подобається, що вони активні собачки, що вони оптимістичні, такі дуже грайливі і життєрадісні. Хочу вам сказати, що мене вразила одна історія, яку моя мама знайшла в інтернеті. Є руда дівчинка, я так розумію, з Росії. У неї дуже великий досвід виховання біглів, і вона займається канотерапією. Я ніколи раніше про це не чула. Я знаю, що є терапія дельфінами чи іпотерапія, це конями. Дуже радять дітям, у яких ДЦП, чи цей діагноз аутизм, чи синдром Дауна, чи гіперактивність, дуже радять спілкуватися з тваринками, і це впливає дуже позитивно на стан дитини, заспокоює її. Але якщо про собак говорити, це канотерапія, кана – це собака італійською. То якщо так замислитись, діти, вони ж по-різному ставляться до тварин, да? І вони не розуміють дуже часто, що вони боляче роблять тваринам. Тобто і за вушко може потягнути, і за хвостик. Але є собаки, які дуже толерантні до цього, і вони не будуть кидатись на дітей, не будуть гарчати, не будуть їх лякати, кусати за це, чи там стрибати. І дійсно, біглі – це ті собаки, які в канотерапії використовуються, і їх можна натренувати так, що вони дуже толерантні до дітей. І вони не будуть ніяк агресивно реагувати, навіть якщо їм боляче. І це мене дуже здивувало, тому що моя собака, яка вже кудись пішла, у нас тут ще котик бігає. У нас тут ще кіт прийшов на нашу територію, мабуть, Френкі слідкував за котиком. Він їх не дуже полюбляє, як Альф. Пам'ятаєте, у нього було 8 шлуночків, і він їв котів, а у нас же перше ім'я Френкі за паспортом, там треба було на А літеру називати, Алфі він був, він як Альф майже. Ось, і ця історія мене дуже вразила. І дійсно, я зараз бачу, що ми коли гуляємо, у нас багато дітей тут, теж вже його знають, вже дуже раді його бачити завжди. І діти, вони ж відчувають щирість. І там чи палицею може ткнути в нього, чи там, я не знаю, Френкі не реагує агресивно. Якщо я навіть бачу, що дитина щось робить, що йому не подобається, він це витримує дуже так витривало, і, як на мене, він же сам ще цуценя, ще маленький, але чомусь він з розумінням ставиться до дітей. І ця історія мені дуже сподобалась. Ще раз анонсую, що у п'ятницю у нас буде новий такий блог English with Настя and Френкі. Френкі у нас британський бігль, у нього і тато, і мама з Британії, тому у нього гарна вимова британська, і він мене дуже надихає. Це буде 5-хвилинні відео, на яких я буду розповідати, поради давати, як вчити іноземні мови. І я по скайпу викладаю англійську, так що, якщо вам це цікаво, то можете зі мною зв'язатись і можу вам допомогти в англійській мові, в осягненні. Можливо, знадобиться для майбутнього. Зараз якраз гарний час, є час, щоб займатися освітою. І підписуйтесь на мій YouTube канал, і в інстаграмі я як Настя Кава Кофі. Це мій особистий cafediitalia.dp, це сторінка в інстаграмі кав'ярні. І на Фейсбуці ми як Кафе Ді Італія, і Настя Коваленко, я на Фейсбуці, як і в YouTube. Всім гарного дня, гарної кави і слухняних тварин.
So today I have decided to make video about why Beagle dog we decided to have. And I was impressed by one story. Of course, I like beagles. I like their appearance. I like that they're very active, optimistic, cheerful dogs, of course. But I was impressed by one story. You know that there are a lot of therapies for children, like dolphin therapy or horse therapy, and there is such therapy with dogs. The name of it is Kana therapy. Kana means dog in Italian. And one girl from Russia, a red hair girl, she has experience training beagles, and she uses her beagles in this therapy. And she says it's very helpful, so it can help children um, um, with autism, with Down syndrome, with children who have problems with moving. I don't know the diagnosis, sorry, in English. For example, hyperactive children. With the help of this therapies, animal therapists, and including Kana therapy, children feel more patient, more tranquil, happy, and it is very useful. And I have never thought about dog therapy because really dogs are not very tolerant, and if child can hurt the dog can react very quickly. And this girl told this beagle trainer, she told expert that beagles are very tolerant and very patient, and even if child pulls his tail or ear or yes, or I don't know, beat the dog, or maybe pet him, and it can hurt, yes, strongly. Beagles don't react aggressively to that. So beagles can be trained in such a way that they are tolerant to children. And you know, I don't train especially my dog for that, but when I see reaction of Frankie to children, he is really patient, because sometimes children give him sticks, sometimes they try to beat him, and I see that Frankie doesn't like it, but he no, we explain to the child that it's not good behavior, and I trying to pull to me Frankie, but he's okay with that. He doesn't bark, he doesn't act aggressively. So I like this feature of these dogs too, that they're very open, cheerful, and very very optimistic. This Friday, I announce again we are having English with Nastya and Frankie. I will give you a piece of advice how to learn English effectively and other foreign languages. Frankie is British Beagle, so he has very good British accent, and he can help me and inspire me in my blog. So in Instagram it will be live stream from 9 till 9:15. We will start on Facebook from 9:30 till 9:45. We will start, and then I will make separate video for YouTube. So subscribe to my YouTube channel. In Instagram I'm like Nastya Kava Coffee, and page of my cafe is cafedeitalia.dp, one line, little letters. And on Facebook I'm like Nastya Kovalenko, like my YouTube channel, and the page of our cafe is Cafe d'Italia in Italian. Cafe with capital letters, Italia also with capital letters. So have a nice day, have a nice coffee and nice pets. See you.